Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавить тема генераторів, інверторів, електроінструменту, запрошую в відкриту групу в Viber. Посилання в тексті ви зможете знайти. До вашої уваги, у зв'язку з тим, що приходиться займатися генераторами, порівняння зовнішнє двох, як на мене, генераторів, які заслуговують на увагу. Це інверторні генератори, які постачаються на ринок. Вони відкриті, їх дуже багато чого об'єднує, але у них є і відмінності. Давайте спочатку по головному. GTM 3500 XIV. У нього максимальне навантаження складає на нього 3200, номінальне 3000. І такий же аналог Akai. У нього максимальне 2500, номінальне 2200. Скажімо так, є різниця в навантаженні. Це перше, що їх відрізняє. Друге, синусоїди у них однакові. Я перевіряв, що в GTM, що і в Akai однакова правильна синусоїда. В GTM вона чомусь пливе на осцилографі, в Akai вона стоїть правильно. Я не знаю, чесно кажучи, не вникав в це ще, але є така відмінність. Що ще? Тут є економний режим. Ви можете включити економний режим, і генератор сам вибирає, скажімо так, частоту обертів двигуна для того, щоб економити паливо. Оберти різні, вольтаж і частота однакові. Тут цієї фішки немає. Він працює на максимальних обертів. Але є нюанс. Як на мене, для мене дуже дивний нюанс. Я не розумію дотепер, чому так. Тут витрата палива навіть в економному режимі 1,7 літра на годину роботи. Тут же витрата палива без цього економного режиму 600 грам на годину роботи. Ви розумієте, в 3 рази розхід палива різний, принципово вони однакові. Якщо ви подивитесь, я міряв, що тут стоять повністю фізично однакові по габаритам двигуни. Їхні характеристика, довжина, ширина, висота, кількість кріплення, все приблизно однаково. Звісно, інше виконання, інші тут повітряні, але принципово, фізично вони однакові. І якщо ви подивитесь, в принципі, і карбюратори також схожі. Якщо подивитесь, ось карбюратор у Akai. Зараз я покажу карбюратор у GTM. Але дивина дивиною. В ітогі виходить, що розхід палива є така величезна різниця. Можливо, хтось мені і розповість про це. Що їх ще об'єднує? Не роз'єднує бак. Тут величезний бак на 15 літрів. Звісно, це добре. Тут бак на всього-навсього десь на біля 5-6 літрів. Показники палива є і там, і там. Рівень мастила так само тут контролюється датчиком. І він не заведете його, якщо рівень мастила менший. Звісно, перевантаження є і там, і там. Датчик, який показує, що подається напруга, є там і там. Включення запалення є, економ режиму немає. Немає на Akai для того, щоб підзаряджати гаджети. Але у Akai є досить цікава штучка, що він тут показує і частоту, і напругу, і вольтаж, і саме головне тахометр. А тут чогось немає. І, звісно, для мене дивина, чому на GTM тільки одна розетка 230 вольт. Подається великий струм, велике навантаження. Зазвичай 16-амперної розетки на 3,2, я би поставив сюди 2. Це невеличкі витрати. Тут стоїть 2 розетки, правда вони швейцарської вид, але можна поміняти на українські. Тому що цей генератор, в принципі, торгова марка Швейцарія.
У них там аж 5 років на них дають гарантію. Цей генератор торгова марка українська, і тут на нього дають гарантію 1 рік. Шморгалки приблизно однакові, тільки тут весь корпус, бачите, закритий. Якщо у вас оці шморгалки, подивіться сюди. Оцей механізм, коли ви заводите, треба обережно опускати цей шнурок, щоб він там не запутався. Звісно, коли в мене були в прокаті генератори, я оці корпуса, я їх купляв, тому що перемотати, коли воно заклинює, коли воно, це нереально. Мені простіше було, вони невеликі гроші коштують оця вся штука вместе з шнурком, щоб поміняти. В Окаї дуже зручно, ви можете запросто її поміняти в секунду. Тут же треба, я так розумію, за ним поставили ось такий механізм. Цей механізм, тут вся електроніка зібрана, воно закрите все. В Окаї електроніка відкрита. Ви можете побачити, ось вона стоїть. Подивіться, бачите? Ось вона стоїть і її дуже добре видно. Є свої плюси і мінуси по відкритості і закритості. Закрита електроніка, вона теоретично може нагріватися, її треба якось, недовго, щоб працювали. Відкрита електроніка, звісно, вона краще охолоджується, але завжди є нюанси. Які нюанси? Звісно, бруд. Якщо це, скажімо так, вона відкрита, звісно, туди можуть попадати якісь атмосферні явища. Так, ось бачите, вроді би вони схожі, по ціні вони також не дуже сильно відрізняються. Тому, як на мене, це дуже добре, що є вибір. І людина сама вибирає, а що краще їй придбати. Тому звертайтесь до мене. Як на мене, це надійна техніка. Вона, якщо Окай вже більше 2 місяців продажу і доволі багато продалось. А по GTM я також впевнений, я його завів, протестував. Тести кожного ви можете подивитися у мене на каналі. В принципі, я викладу тести відео, посилання на відео знизу, щоб ви не шукали і змогли подивитися, а як же вони працюють, а як же вони сприймають навантаження. По Окаю, я так розумію, що тут вони навіть перебільшили, знизили навантаження, тому що він реально давав навантаження більше. Він взяв у нас, случайно, десь біля 3 кВт і тримав. Але не усугубляйте цим, тому що інвертори, можливо, вони сприймають більше навантаження. Але цим не треба, скажімо так, не треба, воно кожен раз воно впливає на надійність. Тому дивіться на те, щоб навантаження було не більше, ніж номінальне. А краще, щоб воно на 10% було нижче, ніж номінальне. Саме головне, що хотів сказати, якщо ви українець, якщо не тримаєте зброю, то допомагайте ЗСУ. Дуже багато шляхів, спробуйте допомагати на 0. Безпосередньо до тих хлопців, які захищають нас. Знайте, що ми маємо разом вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!